Всім привіт! Презентую вам лот. Це агроволокна бренду Parkside. Такі є чорного кольору і білого. Вони особливо призначені для зрізання рослин. Ось така модель також ідеально підходить як шарп під доріжками в саду. Перешкоджає росту бур'янів. Він пропускає світло, повітря і воду. Його, до речі, можна обрізати. Матеріал 100% поліпропілен. І розмір 5 на 1,5 метра. В лоті у нас буде 12 таких одиниць. Вартість такого лоту 970 гривень. А собівартість одного агроволокна всього 81 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!